Розпочалось свято Медового Спасу на Хортиці з виступу колективу народного танцю. Після запорізькі козаки продемонстрували акробатичні трюки верхом на конях. Гостя заходу Інна приїхала до Запоріжжя з Дніпра. Каже, враження від Хортиці та заходу неймовірні. Дуже сподобався кінний театр. Дуже сподобалось, тому що хлопці такі трюки роблять, що я просто не знаю, як це можливо взагалі їхати на великій швидкості і ще щось при цьому робити. Окрім розваг, на заході також можна було скуштувати та придбати мед від запорізьких пасічників. Зокрема, бджолер Антон каже, більше 10 років займається цією справою. Нині на його пасіці живе близько 100 бджолосімей. Разом з вуликами подорожує Україною. В цьому році по 200 кілометрів за ніч ми з ними долали, виїжджали на різні медоноси, на коріандр, на гречку, на гарбузи, і на соняшник вже приїхали ближче додому. І можу вже трошечки виставити свою продукцію на ярмарках. Свято Медовий Спас – одне з найулюбленіших українцями народних свят і взагалі народних гулянь. Бо якраз серпень – це час збору врожаю. І чому він медовий? Якраз бджоли перестають виробляти мед. Відвідувачі заходу мали змогу побачити автентичні речі козацької доби, покататись верхи на конях та взяти участь в конкурсах. Ми постаралися зробити такий справжній козацький бароковий мікс, бо козаки – діти епохи бароко, коли поєднувалося непоєднуване, і тому і в кінному театрі такий формат. Карина Галунова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.